До Дня Конституції музиканти оркестру підготували особливу програму. Сьогодні зі сцени пролунають як українські народні пісні, так і хіти американських рок-гуртів. Музичний супровід на цій локації забезпечив оркестр Південної військово-морської бази ВМС Збройних сил України. Даємо концертну програму з нагоди Дня Конституції України, тому що це, як ви знаєте, державне свято, його повинні. І, до речі, я знаю, що не всі знають, що сьогодні свято. То ми так анонсуємо побільше людей до патріотизму, до українських традицій. Взагалі до живої музики не можна ставитися погано. Насправді, будь-яка жива музика, вона класна насправді. І те, що вони поєднують різні жанри, це вдвічі добре. Притому вони поєднують їх дуже вдало і дуже здорово. І воно звучить дуже круто. Добре, позитивно, мені подобається. Підтримують і стає легше, не так переживаєш. Наступний концерт оркестру відбудеться 1 липня, коли відзначатимуть День військово-морських сил України. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.